Мої вітання, ви дивитесь телеканал АТВ, і сьогодні в нашій студії заступник голови громадської організації «Сумщина» Сергій Клочко. Мої вітання, пане Сергію. Вітаю вас, Олю, вітаю шановних сумчан та жителів області. Я хотів би від імені громадської організації «Сумщина», яку я представляю зараз, вітати всіх вас з цими святими чудесними днями, Дня Світлого Великодня. Дуже хочеться, щоб саме ці дні на Україні, у нас в Сумщині вже наступила стабільність, вже хочеться чогось доброго, світлого, а не той ситуації, яка той напруги в душах сумчан та українців, які зараз є. А пане Сергію, сьогодні ми запросили вас до нашої студії не випадково. Справа в тому, що зараз в місті склалася ситуація майже ідентична до 2005 року. Сьогодні в Сумах замість обраного міського голови є виконувач обов'язки. Тоді, у 2005-му, ви майже півтора роки були в статусі виконувача обов'язків мера, були керівником обласного центру. Якщо порівняти 2005 і 2014, чи схожа ситуація? Звичайно, ситуація зовні нагадує ту ситуацію, що була десь біля 10 років, ви про вірно говорите. Хоча, на мій погляд, тоді була ситуація, скажімо, напруженіша. Якщо пам'ятають сумчани, я став виконуючим обов'язки міського голови на той час, коли Сумська міська рада звільнила з посади Володимира Мерченка. І одночасно з цим пішла вся та команда, яка з ним працювала, мається на увазі всі заступники, всі керівники крупних підрозділів. Всі вони були свідомо дружнього нашого краю, будемо так говорити. І коли я прийшов на посаду виконуючого обов'язки, практично 2-3 неділі в нас взагалі не було людей, ми не знали, з чим працювати, не було ніякої документації і так далі. У нас, якщо пам'ятаєте, навіть не було тоді визначено, з ким ми будемо працювати по теплозабезпеченню міста. Ми не знали, та ж сама і проблема з мусором, яка зараз є в місті, і тоді була, але вона тоді ще підігрівалася з певними політичними силами і так далі. Звичайно, скорість є, бо в тому, що зараз прийшла команда, також зовсім нова команда, яка тільки починає оволодювати тими питаннями, які потрібно вирішувати. Хоча, ще раз кажу, мені в цьому питанні якраз було трошки простіше, бо зі мною працювали професіонали, ті люди, які вже мали досвід роботи при владі. На жаль, зараз люди прийшли до міської влади, до влади міста Суми, які, скажімо так, зовсім не мають досвіду управлінської роботи в місті. Тобто, схожість в тому, що це, що у вас була нова команда, що тут. А в чому ж суттєва розбіжність? Розбіжність, я ж вам вже сказав. Все-таки я вважаю, що дуже суттєво, що повинні працювати люди, які вже хоч знають, на чим вони працюють. Робота міського господарства – це ж не те, що, скажімо, керувати якимось приватним підприємством. Потрібно знати саму систему планування господарства. Повинні люди розбиратися, як взагалі формується бюджет, як цей бюджет розходиться, кому потрібно гроші може дати, кому не дати і так далі. На жаль, ще раз говорю, зараз поки я цього не бачу. Сергій Володимирович, ну, законно обраний мер – це одна відповідальність. Виконувач обов'язки, здається, зовсім інша. Ну, ніби тут розумієш, що ти людина тимчасова, да, і навіть якщо щось десь не вийшло, ну і Бог з ним. Чи, можливо, я помиляюся? Я думаю, що це надумана проблема, бо виконувач обов'язки мера і мер міста – це люди, які ставлять останню крапку, які ставлять під підпис під любим документом. І тому, коли зараз от приймається рішення і, скажімо, знову повертається до цієї мусорної проблеми, що зараз виникла в місті. Коли виконуючий обов'язки міського голова намагається знайти баланс між всіми депутатськими групами, то це тільки йде затягування часу, а ми знаємо, що зараз по цій погоді, яка зараз буде встановлюватися в місті, це може бути великою екологічною катастрофою. Тут міському голові потрібно, чи виконуючому обов'язки міського голови, незалежно від того, чи є в нього приставка, чи є, чи немає, йому потрібно брати на себе мужність, відповідальність і приймати рішення самому. Якщо не прийме рішення, то буде, я говорю, буде екологічна катастрофа. Тому я вважаю, що тут немає ніякої великої різниці, чи чоловік виконує обов'язки, чи міський голова. Хоча, з іншого боку, вважаю, що Верховна Рада вірно зробила, що призначила вибори міського голови, бо наступні ще півтора року міському голові потрібно вже працювати. Значить, те, що він буде півтора року, йому потрібно напрацьовувати програму, йому потрібно набирати людей, які будуть з ним працювати, і ці люди повинні знати, що в них є
півтора року запаси для того, щоб всі ці програми втілити в життя. Ну, загалом, в принципі, сьогодні наше місто, як і суспільство в цілому, занадто заполітизоване. Вибори, люстрації, розподіл портфелів, нові призначення. Як на ваш погляд, чи вірно обрані пріоритети? Чи все ж таки щось має бути на першому місці? Ще раз повертаюся до того, що я говорив. Все-таки професіоналізм повинен бути. Люстрації. Є люди, які, скажімо, заслужили право бути при владі своєї громадянської активної позиції останні місяці. Але все одно, коли чоловік становиться керувати якимось отраслю в місті, він повинен знати взагалі, що це таке. І як не керувати, ще раз говорю про те, що мати повинен хоч якісь елементарні управлінські навики. На жаль, останнім роком, останніми ці призначення не тільки, скажімо, в місті, області чи в Україні, на жаль, цього не показують. І я не хочу бути поганим пророком, але така ситуація може довести дійсно до катастрофи і Україну, і міста, і області. Все-таки потрібно люди, які хоч розуміють, чим вони керують. І що має бути на першому місці, все ж таки, якщо професіоналізм, не політик? Професіоналізм. Тільки професіоналізм. Партійна приналежність, я взагалі вважаю, що на партійну приналежність не повинна дивитися. Давайте будемо відверто говорити, при попередній владі майже всі керівники були членами партії регіону, не тому, що вони так хотіли туди йти, а тому, що ну, так потрібно було тим людям, які керували. Сергій Володимирович, якщо б ви розставили пріоритети щодо захисту інтересів жителів Сум, звісно, спираючись на аналіз у тих звернень, що йдуть до вашої громадської організації, що поставили на перше місце, першим, другим, третім? Ну, якщо у нас громадська організація знаходиться в центрі міста, людей до нас йде дуже багато. І, звичайно, особливо останнім часом, склалася така ситуація, що люди, коли йдуть до влади зі своїми жалобами, вони йдуть якби нікуди. Для нас це було принциповим питанням, якщо хтось приходить до нас за допомогою, то в першу чергу нам потрібно було допомогти людині достучатися до влади. Я хочу сказати відверто, звичайно, ми використовували можливості тих відомих людей, які у нас є в громадській організації «Сумщина». Ну, скажімо, голова організації Сидельник Іван Іванович, він двічі народний депутат. І ми всі розуміємо, коли він одним дзвінком Києва потрібен відповідно людині, з якою він колись працював, він може питання вирішити набагато швидше, набагато ефективніше, ніж десятки листів, які посилає міська чи обласна влада. Тому я вважаю, що зараз, кстати, до речі, це, мабуть, дійсно основна проблема, що людей не чули при владі. Дуже хочеться, щоб все-таки ситуація помінялася не тільки на словах, а й на ділі. Ну, все ж таки, які найбільше питання задають люди? Що стосується чого? Працевлаштування, господарчих проблем, житлово-комунального господарства, з чим йдуть здебільшого? Ну, можливо, так, це у нашій громадській організації, але здебільшого до нас приходить це за допомогою медичному лікуванні. Для нас в області це проблема була, мабуть, і все-таки ще є. І не тому, що там погано працюють лікарі, а тому, що от пішла медична реформа, коли скорочуються медичні ліжка, коли люди там, скажімо, не можуть достатньо якісно отримати медичну допомогу чи допомогти там людям в закупці ліків. Ви знаєте, що по лікам робиться, особливо зараз, коли ліки знову стали дорожчі і так далі. Перша проблема у нас, ми теж аналізували, у нас все-таки на першій ланці у нас була саме медична допомога людям. Ще які питання є в пріоритеті для громадян обласного центру? Для громадян обласного центру? Ну, те, що я говорив вам, житлово-комунальне господарство дійсно. Житлово-комунальне господарство, ми знаємо, що місце особливо це і проблема місцеводоканалу. Проблема теплозабезпечення, до речі, останні роки вона вже пішла, якби вона вирішена, але теплозабезпечення, прибирання вулиці, теж сміття і так далі, це, мабуть, на другому місці воно є. Взагалі ми займалися, у нас громадська організація «Сумщина» зараз налічує біля 1500 людей. Організація була заснована десь 4 роки тому, групи людей, активних громадян Сумщини, які розуміли, що для того, щоб розвивалася Сумщина, потрібна не тільки воля влади, а повинні все-таки підказка таких рядових людей, членів територіальної громади, тобто жителів міста та області.
Ми для себе основною метою поставили напрацювання програм для того, щоб допомогти владі знайти ті якраз тонкі місця, куди потрібно чи вкласти гроші, чи вкласти якісь зусилля для того, щоб підняти. У нас дуже багато програм було і по культурному вихованню, і по історичному. І ми допомагали не тільки по програмам, а й самі допомагали. Я пам'ятаю, то для мене приємний случай, коли десь 2 роки тому до нас дійшла інформація, що в місті в Харкові продається архів засновника нашого художнього музею, домашній архів засновника нашого художнього музею Ніканора Анацького. Ми знайшли кошти, викупили цей архів у людей, які, в сім'ї, яка продавала цей архів. І надзвичайно було приємно вручати цей архів вже безкоштовно, звичайно, на благодійних засадах нашому художньому музею. Ну, для мене це, знаєте, я завжди говорив, що культура, вчителі і лікарі – це у нас ще, слава Богу, що залишаться люди-фанати. Надзвичайно приємно дивитися, як вони радувалися цього прикладу. А це, кстати, до речі, архів, це понад 350, це оригінали фотографій, оригінали документів, підписаних, написаних самим Ніканором Анацьким. І, як говорили мені самі працівники музею, перше був документ, де підтверджували, що Ніканор Анацький був розстріляний, а потім реабілітований радянською владою. Сергій Володимирович, ну, в принципі, от ми з вами заговорили вже про пріоритетні питання, які найбільше турбують жителів нашого обласного центру. І все ж таки, після медицини ви на перше місце поставили житлово-комунальне господарство. Да? Це ті проблеми, з якими люди стикаються щодня. Ще одне питання на слуху, яке от зараз є, це непроходження платежів через казначейство. От тоді, пригадайте, у 2005 році теж була така ситуація? Ви знаєте, така ситуація була і не тільки в 2005 році. Я депутатом був міської ради 2 скликання, аби депутатом обласної ради був 1 скликання, і завжди ця проблема стояла. Завжди. Державі, ну, на жаль, не вистачає коштів. А як вдавалося врегулювати це питання? Тому що зараз кошти потрібні всім, і на ту ж заробітну плату, і на видатки, а в бюджет просто пустий, як говорять. Завжди робили борг. І так також працюють і зараз. Завжди робили борг, викручувались. Розмовляли, слава Богу, сумчани ще, люди такі, що вони розуміють, що потрібно зробити для міста, а гроші почекають. І ситуація завжди вирішилася. І вирішуватися буде і зараз. Це не катастрофічна ситуація, якщо так говорити. Я думаю, не катастрофічна. А скажіть, будь ласка, серед тих господарчих питань, про які ви говорите, чи вдавалося якісь проблеми вирішити вашій громадській організації зі звернень громадян? Те, що стосувалося конкретно кожної людини, конкретному будинку, то були такі приклади? Ну, на жаль, я ж не взяв прізвище з собою. Я можу розповідати, коли, скажімо, з Білопольського району приходила до нас людина, яка не могла дуже довго без ноги вибити собі протез для, тобто вибити це слово, таке нехороше. Не могла взяти собі протез, який, ну, їй повинні були надати через обласне управління соціального захисту. Сідельник Іван Іванович звернувся за головою обласного управління, і ми питання вирішили буквально через місяць. Таких питань, звичайно, дуже багато. Чим цінна наша організація, з моєї точки зору, що до нас йдуть люди конкретно, ми конкретно кожному допомагаємо. Ну, от ви вже трошки почали говорити про свою організацію, все ж таки, можливо, хтось чув, ті, хто зверталися, а здебільшого люди, мабуть, не обізнані в цих питаннях. Все ж таки, ви говорите 1500 людей. Хто це? Що це за люди? Можливо, якщо можна, прізвища. І чим займаєтесь? Ну, скільки існуєте взагалі? Основні напрямки я вам розказав. Організація створена 4 роки. До організації входять жителі Суми, незалежно, жителі України, будемо говорити так, бо в нас написано в статуті так. До організації входять будь-які громадяни України, незалежно від віку, ну тільки громадська організація там до 18 років, незалежно від віку, статі, віросповідання, партійності і так далі, і так далі. У нас є, я вважаю, доволі такі сильні осередки. Це місто Конотоп, в Буринському районі, в Ахтирському районі, в Красопільському районі та ряд інших районів.
Сюди входять люди різного віку. В основному, до речі, що мене надзвичайно і дивує, і я від цього радую, що в основному молодь. Студенти в нас, робітники, є керівники підприємств, є приватні підприємці. Дуже багато в нас депутатів різних рівнів. До речі, в нас навіть і зараз є ці депутати Верховної Ради, народні депутати України, які не жителі Сумщини, але члени громадської організації Сумщини. Є в нас група депутатів з обласної ради. Що хочу сказати, що у нас люди до нас приходять незалежно від політичної приналежності і без яких, скажімо так, питань, де люди йдуть, щоб щось отримати. У нас, повертаючи до депутатів обласної ради, скажімо, є і той же Анатолій Епіфанов, є Валерій Талбатов, який представляє партію регіонів, і є у нас Анатолій Кудін, який є членом бюро обласної організації партії «Батьківщина». До речі, от Анатолій... Тобто ті, хто захищають інтереси Сумщини. Так, саме і ті. От ми про це, я про це намагаюся говорити, тому що, от скажімо, Олександр Кудін, дякуючи йому, от за останні роки, це те, що я при мені проходила, декільком школам, дякуючи роботі, зроблений якийсь ремонт приміщень їхніх будівель. Такими ми якраз питаннями займаємося. Сергій Володимирович, ну якщо громадська організація Сумщина так опікується проблемами жителів регіону, жителів обласного центру, а в мене є таке питання, ну в сфері останніх подій, да, зараз всі говорять про вибори, чи буде Сумщина виставляти свою кандидатуру на посаду міського голови на виборах, які будуть 25 травня, чи можливо когось будете підтримувати? Звичайно, питання розглядується, бо, розумієте, до нас йдуть багато людей, які питають не тільки про міського голову, а, скажімо так, і консультуються по виборам президента України. Все-таки людей цікавить думка людей, думка наших членів громадської організації, які мають великий життєвий досвід, мають досвід керівництва і так далі. Ми розглядували це питання, остаточне рішення ще поки що не прийнято, намагаємося... Та думаю, що на цій неділі ми рішення приймемо, чи будемо ми приймати участь в виборах, чи не будемо. Але якщо навіть не будемо, все рівно будемо когось підтримувати. Тобто поки що ще не визначилися. Дайте собі термін. Так, я думаю, що завтра або на днях. На цій неділі це питання буде вирішено. Ми вам дякуємо сьогодні за те, що ви прийшли до нашої студії, трошечки дали роз'яснення по певним ситуаціям. А нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні гостем студії телеканалу АТВ був заступник голови громадської організації «Сумщина» Сергій Кличко. На сьогодні все. Втім, залишайтеся з АТВ, аби завжди бути в актуальній, тематичній і вчасній інформації. На все добре.